хлопчиками шувати підозріло, автівку правоохоронці помітили під час патрулювання. Водій їхав зустрічною смугою. Коли поліцейські зупинили чоловіка, виявилося, той на підпитку і запропонував вирішити питання матеріально. Хлопці, давайте розберемося просто нахуй. Я сказав, дві, не більше. Вам перечислять на банкомат. Дай счет, я тебе скину бабки. Але патрульні не погодилися, перевірили чоловіка алкотестером і викликали на місце слідчих. Під час бесіди з водієм у останнього було виявлено ознак алкогольного сп'яніння, а саме стійкий запах алкоголю з порожнини рота. Про даний факт було здійснено повідомлення на лінію 102 та викликано слідчо-оперативну групу для документування даного факту. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. На 55-річного водія чекає суд. На даний час відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 369 Кримінального кодексу України, а саме пропозиція неправомірної вигоди службовій особі. Санкція статті передбачає до 4 років ув'язнення. Валентина Чурікова за матеріалами Головного управління Національної поліції в Донецькій області. Інформаційна програма «Дзеркало».